Таких палаток по місту залишилося ще чимало. За задумом, у випадку біди тут можна було зігрітися та поїсти. Зокрема, для забезпечення останнього із міського бюджету Рівного було передбачено 8 мільйонів гривень. На ці кошти купили крупи, макарони, овочі, фрукти, соки, тваринні жири та інші продукти. Зокрема, у цей навчальний заклад наприкінці грудня 2022-го привезли 10,5 тонн тваринного жиру за 1 мільйон і 200 тисяч гривень. Тут його склали на одну купу і залишили. Так він пролежав майже до квітня, опісля його знайшли правоохоронці. Весь тваринний жир переважили, виявилося, що не вистачає 200 кілограм. І це при тому, що за них заплачені кошти. 23 кілограми. Та це не найгірше. Згідно судової експертизи, ці жири є небезпечними для здоров'я людини. Була наявна цвіль на жиру, він не відповідав, документи не відповідали тим вимогам, які ми мали відповідати. Тому був запах відповідний, неприємний. Зараз тваринні жири під арештом. Триває досудове розслідування, але вже відомо, куди сходяться усі кінці. Директор департаменту економічного розвитку міста Рівне Володимир Липко. Це саме та людина, яка відповідала за купівлю 10,5 тонн тваринних жирів. Передбачалося, що їх використовуватимуть при розігріванні їжі під час надзвичайних ситуацій. Втім, уже встановлено, що жири були в пошкоджених упаковках, без маркування та з цвіллю. Відповідно до висновку судової експертизи, вони не відповідають вимогам держстандарту і можуть завдати шкоди здоров'ю людини. Володимиру Липку повідомили про підозру у службовій недбалості. Пов'язані в неналежному прийомі даного жиру, неналежній перевірці його якості і кількості, хоча ця особа мала, згідно своїх службових повноважень, перевірити відповідним чином дані показники, однак цього не зробила, що призвело до відповідних збитків в сумі більше 1 200 000 гривень. Ще до оголошення підозри Володимир Липко усі закиди в неналежній якості жирів відкидав. Та ви пойміть, ну департамент економіки – це не департамент розслідувань стратегічних. Ми не розслідуємо, що звідки походить і де воно взялося. На запах він відповідав тому запаху, який мав би мати жир. Я там сам людина з села. Коли ж цю інформацію озвучили правоохоронці та повідомили посадовцю про підозру, від будь-яких коментарів Володимир Липко відмовився, радиться з адвокатом. Тиша і у міській раді Рівного. Немає жодних коментарів ані від прес-служби, ані від очільника міста Олександра Третяка. Більше того, немає й розпорядження про відсторонення посадовця. Він досі директор департаменту економіки. Втім, це може змінити суд уже найближчим часом. Мною погоджено клопотання про відсторонення даної особи від посади і про обрання запобіжного заходу. Дані клопотання подані до Рівненського міського суду, однак на даний час ще не розглянуті. Більше підозрюваних у цій справі у прокуратури немає. Не аналізували й інші закупівлі продуктів, на які витратили не 1 мільйон гривень із міського бюджету Рівного. Втім, навіть якщо й почнуть, докази знайти буде непросто. Продукти, які купували на випадок надзвичайних ситуацій, відправили начебто на схід країни. Якраз тоді, коли за цю справу взялися аудитори. Це просто співпало те, що така у Держаудитслужби виникла потреба провести таку перевірку. У справі про службову недбалість наразі триває досудове розслідування. Максимальна міра покарання – від 3 до 5 років позбавлення волі. А от 10,5 тонн жиру, на які витратили 1 200 000 гривень, просто знищать. Згідно вимог КПК вирішено питання про його знищення, оскільки він невідповідної якості. Вадим Мороз, Віктор Міщук, телеканал ITV.